Традиційно у перший вівторок квітня відбувся весняний міський легкоатлетичний крос. Хлопці і дівчата, студенти середніх і вищих навчальних закладів, а також вихованці дитячих спортивних шкіл змагалися у швидкості на різних дистанціях. Програма така, значить 500 метрів, 1000 метрів, 3000 метрів, 5000 метрів, 8000 метрів. Для самых маленьких детей 2005-го мы только проводим и мальчикам, и девочкам 500 метров. Всем остальным по возрастным группам. Пробігти велику дистанцію не для кожного, а ось не зупинятися – завдання для всіх. Учасники мають різний рівень фізичної підготовки, проте однаково сильне бажання не пасти задніх у кросі. 500 метрів, 8-е місце. Я не займаюся легкою атлетикою, я тяжела атлетка, але йшла себе спробувати легкої атлетики. Тому що в тяжелій атлетиці забиваються мишці і становиться намного тяжелее швидко передвигатися. Мені подобається спорт. Смысл жизни. Когда я бежала дистанцию 500 метров, очень была большая задышка, а так все нормально. В офіційний залік йдуть результати 10 кращих студентів з технікумів та 20 лідерів із криворізьких вишів і спортивних шкіл. Після цього сформується команда для участі в Нікопольському обласному кросі. На завзятих спортсменів і зожників нашого міста чекає осінній крос, що відбудеться в перший вівторок жовтня. Криворізькій легкоатлетичній традиції вже більше півстоліття. Олександр Карамушка, Микита Бабенко. Цей день спорт.